Жителі багатоповерхівок на вулиці Білогірській зібрали майже 500 підписів під колективним зверненням до міськради з проханням відремонтувати дорогу та тротуар, каже ініціаторка збору Ольга Гумен. Мешканці вулиці Білогірської збирали підписи щодо ремонту нашої ділянки, яка має 240 квадратних метрів, а також облаштування пішохідної доріжки довжиною 91 метр і пішохідного переходу, оскільки та ділянка становить загрозу життю та здоров'ю мешканців вулиці Білогірської, вона є в аварійному стані. Зібрано майже 500 підписів буквально за 3 дні. Я думаю, що ми не будемо затягувати там в днях, хочемо, аби нас почули. Йдемо в приймальну, зафіксуємо і будемо чекати позитивне рішення. За словами Ольги Гумен, в житловому комплексі, який користується цією ділянкою дороги на вулиці Білогірській, 11 багатоповерхівок та приватний сектор. Серед жителів є люди з дітьми, а також люди з інвалідністю, яким важко пересуватися там через ями та вибоїни. Ширина найбільшої ями понад 2 метри. Висота в межах 18 сантиметрів, чи інша глибина. Начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міськради Олег Соколовський каже, про цю проблемну ділянку знають і наразі замовили проектно-кошторисну документацію. Там не просто треба покрити асфальтом, там треба робити водовідведення, а воно досить не дешеве, а також ряд комунікацій. Тому треба робити проектну документацію, яка би сказала, як саме робити і яка вартість робіт. На даний час ми, щоб зменшити напругу, думаємо зробити перепрофілювання, тобто зробимо відповідний ухил, вирівняємо це все і засипуємо відпрацьованим асфальтом, як тимчасовий варіант, щоб можна було проїхати. А вже капітальний варіант, щоб зробити ту дорогу, так як робиться дорога згідно ДБН, то це буде пізніше, після виготовлення проекту документації і виділення відповідних коштів. Поточний ремонт, за словами Олега Соколовського, проведуть у цьому році.